цей портрет, він написаний у таких двох якби плоскостях. От, якщо ми дивимося фільм 3D, і ми одягаємо окуляри, да? Так. А якщо на цей портрет ми дивимося, да, то без окулярів ми відчуваємо, що портрет якби об'ємний. Ми бачимо спортсмен, да? Написаний волосся мокре, таке якби дощ і фон сам по собі. Він теж якби ми бачимо, якщо ми придивляємося, то відчуваємо, що йде такий дощ. І фон він зелений, тому що він передає якби поле. Да? Другий раз ми дивимося, що якби дощ йде, да? І він має такий, робиться фон такий експресивний, наче би він і холодні, теплі кольори, вони якби перемішуються і дають такі, таку дають експресію. І от саме оце зелене поле, воно таке має таку позитивну енергетичну здатність давати портретові таку, ну, якби здоровий такий, знаєте, силу таку в очі спортсмена, якщо подивитися, да? То ми бачимо очі написані живіші у живої людини, якщо ви бачите, да? І така усмішка спортсмена. Це передається образ переможця. От ми дивимося, ми бачимо, що спортсмен, футболіст, він якби забив гол. І от він якби є основним героєм і якби рішив ці всі питання перемоги. І коли ми це все дивимося, бачимо, і тоді ми відчуваємо от уже цілісність фігури, і ми бачимо, що спортсмен, якби частина ще на полі, да, об'ємося, частина у приміщенні знаходиться. Що ви хочете передати своїми картинами людям? Можливо, є якесь таємне повідомлення? Розшифруйте нам.